Анастасія Козак каже, що мета акції – прививати маленьким хмельничанам з самого народження любов до вишиванки як до символу українського народу. Сьогодні ми її масштабуємо на 2 перинатальних центри, адже в умовах карантину це єдина акція, яку можемо провести в офлайні, дотримуючись там подібних санітарних норм. Загалом за період акції, за 5 років, ми вже одягнули у вишиванки 53 немовля. Ми в родині дуже цінуємо українську вишиванку. Я сама вишиваю і дуже рада, що моя онучка народилася саме у день вишиванки. Ділиться своєю радістю Марія Байрак. Ми сприймаємо це дуже близько. Вишиванку з роду в рід у нас передає. У нас є маленькі такі теж вишиванки, ну і ще будемо вишивати, щоб була здоровенька і буде все добре. У Хмельницькому обласному перинатальному центрі подібна акція проводиться вдруге, каже керівник закладу Лариса Притуляк. Додає, сьогодні у них народилося 3 хлопців та 3 дівчинки. І новонародженим, які народилися в нас, будуть вручені також вишиванки перші в житті. Я надію, що в їхньому житті буде багато яскравих вишиванок. Для нас, я вважаю, це свято, тому що вишиванка – це символ нашого народу. Цьогоріч, каже Анастасія Козак, у день вишиванки вони одягнули в традиційний український одяг 16 немовлят. Перед акцією в обласному пологовому вони побували у Хмельницькому міському перинатальному центрі, де передали вишиванки для 10 новонароджених немовлят – 5 хлопчиків і 5 дівчаток. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.